Я жила в Маріуполі. І я буду жити в Маріуполі. Маріуполь почали обстрілювати в перший день війни, розповідає Тетяна Максименко. 24 февраля в 4:30 прозвучали такі страшні взриви. Ми ще таких сильних тільки був в 15-му році, коли розбомбили на Восточному. 2 березня зникли електропостачання, вода та газ, каже Тетяна Максименко. Ми потеряли там счет времени. Ну, це було дуже страшно. У нас вже тоді не було ні води, ні електричества, ні газу, нічого. 2-го ще у нас зв'язь була і світ був, а потім 3-го, 4-го потихоньку стали щезати вода і газ. Жителям міста довелося пристосовуватись до нових умов життя, каже Тетяна. Воду, сніг пішов, в Маріуполі всю зиму не було снігу, а тут пішов сніг, ми сніг збирали, а потім він почав таять, ми в відра, і потім рядом з нами, за нашим домом, церква, і у них оказався колодязь. І тоді от всі жителі нашого району ходили туди, розібрали дорожку, зробили печку своєобразну, і там ми готували кушати. А мужчини, спочатку ми знайшли палети, хто знаходив, потім знайшли бензопілу і 3 дерева акації сухих спилили, і так ми жили. Ми продукти, от всі, хто ми жили в одному під'їзді, ми ділились. У нас у всіх щось десь було. У мене муки було 4 пакети, тому ми вода з мукою і лепешечки на кострі робили. Про обстріли Тетяна Максименко розповідає. А потім такі страшні обстріли почались, дуже сильні. І вже все ближче підходило з західної сторони, більше домів. І горело все уже. А 15-го просто мы всем подъездом, у кого были машины, кого мы смогли в свои машины взять, мы просто вот 10 машин нас собрали с нашего подъезда и постарались выехать из города. Масштабы зруйнованого міста, каже Тетяна, вразили. Дорога, которая в мирное время занимала 15 минут, у нас заняла 2 часа, потому что надо было обижать все эти разрушенные. И роддом проїжджали, і дома наших друзей всі розрушені, згорівши, і весь город. І стріляли дуже сильно, я не удар, це було так страшно. Нам повезло, якщо можна так сказати, тобто були обстріли, ми слышали, але ми все одно медленно, іноді простаивали, але наша колона добралась. А на следующий день вот, наші друзі, які в Бердянске заночували, вот, они попали под бомбежку. Да, я сейчас знаю, что и наш театр разрушен, и мой дом сгорел, но это не значит, что нас победили. Ми все одно будемо там жити. За словами Тетяни, нині разом з чоловіком мешкають у родичів у Хмельницькому. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.